Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Алло, боржок приніс? Поки ще ні. Що значить ні? Так бежи шукай, не знайдеш до обіду, получка все. Ні, мужики. Ну, козли. Марго! Маргоша, відчиняй. Пора вже. Маргош. Маргош. Убили! Убили! Мужики! Київ, 1953 рік. У павільйоні пивоводи виявили труп буфетниці Маргарити Карацупи зі слідами насильницької смерті. Маргарита на прізвисько Королева Марго у колі постійних клієнтів пивної особистість відома. Вона часто мала справу з дрібним кримінальним елементом. Позичала гроші, скуповувала крадені речі, приторговувала лівим товаром. На місце злочину виїхала оперативна група на чолі з майором міліції Клавдією Кажан. Розташування тіла. На підлозі, головою до дверей. На шиї глибока різана рана. Розірвана в районі грудей блуза. Також є татуювання у вигляді квітки. Справді? Ось. Праворуч від трупа, на залитій кров'ю підлозі, виразний відбиток долоні. Ліворуч від тіла свіжі квіти. Маргаритки, запишемо. На прилавку пляшка коньяку «Двин». Також дві склянки. На одній відбиток губної помади. Бачу. На столі зошит. Обліковий. Дві купюри по 25 карбованців. Угу. О! Ще три купюри. 5 і дві по 25 карбованців. Угу. Варю, що можеш по трупу сказати? Ну що, попередня причина смерті – поранення магістральних вен та артерій. Майже миттєва смерть. Угу. Знайомий почерк. Голосові зв'язки перерізані? Так, точно. Ось таким ударом розвідники охоронців знімали, щоб ті галасу не здіймали. Були у нас такі умільці в розвідбаті. Клавдія Іванівна, рекс втратив слід для ринку. Ваня, там дільничний свідків зібрав. Ану, сходи, ну дізнайся, чи не було серед відвідувачів колишніх розвідників? Я їх знайшов. І хлопців тут зустрів, так? Сутриця зайти до неї. Так, швиденько. Хто ще знає, чи бачив по справі, сюди. Всі інші – розходьтесь. Нічого натовп збирати. Так, розходимось, усі розходимось. Міхін, тебе я щось сказати? Так, а ти чого тут стоїш? Ти що знаєш? Ні? Шуруй звідси. І ти давай шуруй. Давай, чого дивишся? Міхін. Часто тут бував? Частенько. Хтось із колишніх розвідників сюди ходив? Розвідників? Таких не знаю. І що? Ніхто про рукопашку не базікав?
Та було якось. Терся тут один морячок-десантник, Мишка. Годинник собі вимагав. Марко, гони мої котли назад. Котли? Згадав. А ну давай, іди звідси. Ах ти, мать! Я за них кров проливав. Це мені за героїзм. Второпала. Котли сюди! Ось тобі, а не героїзм. Дуй звідси, алкаш. Та я тобі макітру відріжу. Не заспокойся, тихесенько. Та йди, ну що, да? Куди тут? То заспокойся. Котли верни! Алкаш! Він як хильне зовсім того. Угу. Добре. Викладеш письмо. Ой, матінка рідна, а що сталося? Шановна, ви хто? Працює вона тут, напарниця. Карманова Валя, Валентина Тарасівна. Мені подзвонили, терміново викликали. А що сталося? Забігалівку вашу пограбували і напарницю зарізали. Он люди кажуть, якийсь морячок. Знаєте, хто такий? Моряк? Невже Мішка? За годинник! Отже ж телепень п'яний! Марго, налей трій по 100, я гроші завтра занесу. Досить тобі, додому йди, налий йому. Ага. Ти мені ще 100 разу винен. Завтра грошей не буде, з годинником можеш попрощатися. Живемо, мужики! Лера, підходь! І що? Гроші приніс? Та на третій день приніс. А домовлялися на завтра. От Марго його і послала. Невже за годинник міг убити? Я не знаю. Ну, він як тверезий, то спокійний. А як тільки хильне зайвого, так і починає. Да я, да за вас, та морська піхота. Ой, ну контужений одним словом. Так, добре. Усі вільні. Треба буде викличем. А вас, громадянка Карманова, попрошу пройти. Ходімо. Давайте заходьте. Давайте заходьте. Ось тут ми записували, скільки чого продали. А ось тут боржників. Андрій Геннадійович, погляньте, що пропало. Я боюсь. Ви краще самі. У неї брошка була дорогезна, з діамантами. Казала, мало не 100 000 коштує. Брошка? Не було брошки. Вона її ніколи не знімала. Вдома боялася тримати у комуналці. Ось тут дірка. Погляньте, тут була? Ага, тут. Нема. Опишіть мені цю брошку. Ну, вона така, як сказати, у мене вдома є фотографія, там, де ми разом з Маргаритою. Так брошка не ній. Добре, неодмінно покажете. І ще, скільки тут всього могло бути грошей? О, ну, під кінець зміни десь близько 5 000 набігало. Точно не скажу. На підставі показань свідків було вжито заходів щодо розшуку та затримання підозрюваного.
Михайло Гешко, колишній боєць батальйону морської піхоти. Під командуванням майора Цезаря Кунікова. Про цей підрозділ варто сказати окремо. По суті, це був перший загін спецназу в Червоній армії. Саме вони в ході десантної операції біля Цемеської бухти під Новоросійськом у лютому 43-го року захопили і утримували плацдарм, названий згодом «Мала земля». З'ясувалося, що саме за цю операцію Гешка нагородили золотим годинником. У нагородному листі на орден вітчизняної війни першого ступеня був вказаний і золотий годинник як відзнака за успішно проведену розвідку бою. У київському павільйоні «Пивоводи» рано вранці знайдено труп буфетниці Маргарити Карацупи. Їй перерізали горло. Під розірваною блузою сищики виявили на животі татуювання у вигляді квітки. Поруч із тілом лежав букет маргариток. Експерт на місці злочину виявив кривавий відбиток долоні та безліч відбитків пальців. Каса порожня. З буфетниці зняли прикраси, а в тому числі примітну цінну брошку. А все вказувало на те, що Маргарита перед смертю із кимось випивала коньяк. На столі лишилися дві склянки. Поранення, яке нанесли буфетниці, було професійним. Такими навичками володіли розвідники під час війни. Під підозру потрапляє колишній боєць батальйону морської піхоти Михайло Гешко. У нього був конфлікт із вбитою через нагородний годинник, який той сам віддав Маргариті за 300 грамів горілки. Відчиняй, міліція! Іди проспись, п'яниця! Я тобі зараз покажу, міліція. А не пішов звідси. Карний розшук, майор Кажан. Що? Здуріла! Пиральня де? Там. О, Господи! Що він ще наробив? Опа. Олевтина, я попереджаю вас про відповідальність за неправдиві свідчення. Де він? Ми підозрюємо його в убивстві. Розумієте це чи ні? Сама як співучасниця підеш. Громадянка, це що таке? Звідки кров? Я скажу, він не вбивав. Він не вбивав Мішка, він в госпіталі. Його в ніч на четвер поклали туди. У четвер ввечері Алевтина прийшла додому з роботи і застала чоловіка сильно п'яним. Де ти гроші взяв, чуєш? Де ти? Годинник. Де? Де годинник, чуєш? Не. Годинник де? Пропив свого, ну зараз ти мене отримаєш. З оселі зник цінний золотий годинник. Жінка розлютилася і побила чоловіка. П'янися! Все! Пропив! На! Отже так, Ваня. Дуй в травматологію, там усе дізнайся, а я до експертів. Добре. Дізнайтесь, це правда. З міста, щоб нікуди не виїжджали. Ясно? Угу. Клавдія Іванівна, не морячок це. Ось довідка з клінічного військового госпіталю. Гешко Михайло Васильович був госпіталізований 5 лютого з численними забоями. Все одно, Ваню, все одно треба спеца шукати. Ось поглянь, отак чвиркнути по горлу міг тільки спец. А може це і не розвідник? Послухайте. Я підлітком жив у Кам'янці. Це невеличке містечко під Кіровоградом. Там було велике єврейське поселення. А біля нас жив різник. Хто? Різник. Він домашню худобу різав особливим способом. Ну, щоб євреї могли м'ясо їсти. Кошерним. Ага.
А ми підлітками бігали дивитися, як він худобу ріже. Чик по горлу. І готово. Шхита – так називається спосіб забою худоби в іудеїв, вимоги до якого викладені у священному писанні. Висновки експертизи показали, що випадково чи спеціально вбивство не порушувало правил шхити. Лезо ножа пройшло паралельно через стравохід і трахею, не зачепило спинний мозок. Що робити з цією інформацією, Кажан поки що не дуже розуміла. Напрочуд швидко прийшла відповідь з експертно-аналітичного центру Всесоюзної дактилоскопічної картотеки. У цьому вирішальну роль зіграла особлива прикмета – шрам через усю долоню. Відбитки належали раніше судимому киянину Кирсанову Сергію Олександровичу, 25-го року народження. Відбитки на склянці та пляшці ідентифікувати не вдалося. Оперативна група негайно виїхала за адресою проживання підозрюваного. Двері давай. Усім стояти! Атас, менте! Стояти! Не стріляй, стріляй, начальник! Дивіна, здаюсь! Втім його! Пусти, гад! Вперед, вперед! Заходимо! Михайло Гишку за мужність. Що ж ви, Сергій Олександрович, начебто по квартирах спец? А тут раптом мокруха. Ні, начальниця. Ту бабу ще до нас замочили. Те, що ми лабаз підломили, тут без базару. А мокруха – це не наше круг діло. Брошка де? Не було ніякої брошки, це все, що взяв. Кажу ж, підскочили з Ваською, замок зламали. Звідки нам знати, що там всередині? Ну і що ж там всередині? Що-що? Маргоша! Лежала вже холодна. Ну і від кого ж вона так прижмурилась? Та звідки я знаю. Ми звідти злиняли зразу. Не так уже одразу. Он скільки всього прихопити встиг. Я повернувся. Відхекався трохи. А тоді сам пішов. Десь через півгодинки. Повернувшись, бандит зняв з мертвого тіла намисто з перлин, з м'ясом вирвав з вух сережки, перевірив гаманець, понишпорив довкола. Послизнувшись на залитій кров'ю підлозі, бандит залишив чіткий відбиток долоні правої руки. Брошки з коштовним камінням на блузці не було. Кирсанова налякав міліцейський свисток. Через це він схибив, залишив відбиток і вирвані з зошита закривавлені листки. Експертиза підтвердила слова Кирсанова. Маргарита була вбита мінімум за 6-8 годин до того, як їй порвали мочки вух. Таким чином, обидві версії виявилися помилковими. Виходячи з обставин справи, оперативники зробили висновок, що вбивця був з кола знайомих жертви і продовжили вивчати оточення вбитої. Дуже швидко з'ясувалося, що Маргарита Карацупа зустрічалася з Аркадієм Гусманом, іноді залишалася в нього ночувати. У минулому Аркадій займався фехтуванням, мав перший розряд.
Тоді, крім шпаги, шаблі і рапіри, був снаряд, який називався «еластичний багнет». Зрозуміло, що Гусман володів особливими прийомами поводження з холодною зброєю. Сищики вирушили до нього додому, але не застали. Оперативника зустрів сусід Гусмана по комунальній квартирі. Кажеш, його три дні не було? Так точно, товариш міліціонер. Ось його кімната. Як у п'ятницю пішов, так і... А до цього скандал був із жінкою його. Ну, як жінкою? З Маргаритою. Співмешканкою. Вона пивом торгує, та ви, мабуть, знаєте. Алло, каже, хто він? Так хто ти такий? Та хто ти такий взагалі? Я пішла на роботу. А ти мені відповісти, хто він такий? Яке тобі діло взагалі? Алкаш! Та я тебе зараз... Люди, добрі, допоможіть! Ти штучка, сі! Я так не можу допоможіть! Убію! Тихо! Тихо! Ти не можеш, йдеш! Сухарі суши! Гад повзучий! Я тобі влаштую! Я тобі влаштую! Що тобі все одно? Тихо, тихорка! Сучка! І часто у нього так, і з півмешканкою. А, буває. Я так розумію, вона йому зраджує, а він її. Чорт! Стояти! Хлопці, хапайте його! Тримайте його! Легше! Хлопці, заводьте його. Ну що, громадянин? А ну, полегше! Добігався? Вас затримано за підозрою в убивстві. Маргарити Карацупи. Як? То ви що? Рідко вбили? Хто? Спокійно. Коли? Що в кишенях? Хлопці, вивертайте кишені. Забудьте його до кімнати. Алло, Матюха. Взяли голубчика? Чекаємо. Аркадій Семенович, ви намагалися втекти під час затримання. Якщо не вбивали, навіщо втікати? Так злякався. Потягнув на роботі. Оце. Приходжу, бачу, міліція. Ну, думав, вже хтось стуканув, і мене пасуть. Оперативно спрацювали. А на якій же це роботі можна стільки презервативів потягти? На будівництві. Будуємо міст за проєктом професора Патона. Міст імені Євгена Патона, який став одним із символів столиці України Києва, був першим у світі мостом суцільного зварювання. Його будівництво було розпочате ще в 1939 році, але через війну в 1941-му призупинене. Після війни спорудження мосту Патона відновили, а 5 листопада 1953 року його вже здали в експлуатацію. Причому це був зовсім новий міст. Поруч із ним залишилися опори ще довоєнного мосту, на яких під час окупації гітлерівці спорудили свій міст імені фельдмаршала Рейхенау. Але урядом УРСР було прийнято рішення збудувати абсолютно новий міст за новітніми технологіями, а старий – знищити. Мало хто знає, що для будівництва мосту Патона потрібно було 5 тисяч гумових виробів номер 2. Так в СРСР називалися презервативи. Їх використовували для гідроізоляції зарядів під час підривних робіт. А де ви були в п'ятницю 6-го? На роботі. У мене 100% алібі. Наша бригада тоді працювала в авральному режимі. Я був постійно у всіх на очах. А в нас є свідок, який бачив, як ви погрожували Маргариті. Ну так, погрожував. Але я жодного разу пальцем її не торкнувся. Хоча було за що. Он там, у синій книжці. Листівка. Знайшов у неї. Читайте. Цілую натік. Натік? Що за натік? Новий бахур і хто іще? Бахур? А що за ім'я таке? Може, це взагалі жінка? Наташа. Ігнатами називають.
Ната, Натік. Були подруги Наташі у Маргарити? Таких, яких Сочі листівки присилають? Не було таких. Та це мужик писав. Тоді чому не викинув? Хотів Маргариті показати. Думав, тицне її під носа. Ах ти ж шалава. А її вбили. Так, зрозуміло. Вань, Андрію Геннадійовичу листівочку, нехай відбитки пальців зніме. Добре. На глянцевій поверхні листівки вдалося знайти фрагменти відбитків пальців, які були подібні до тих, що зняли з пляшки коньяку. Відпрацювали усіх, хто був записаний у зошиті боржників, але розшукати причетних до вбивства не вдалося. Складалася така картина злочину. Убивця, ймовірно, таємний коханець, після спільного розпиття спиртних напоїв убив Маргариту, замкнув павільйон ззовні і зник у невідомому напрямку. Ймовірно, саме він і викрав цінну брошку, про яку говорили свідки. Оперативники припустили, що про коханця могла знати змінниця Карацупи Валентина Карманова. Жінку викликали на повторний допит. Добрий день. Здравствуйте. Що ж це ви, громадяночка Карманова, не розповіли нам про коханця Карацупи? А ви мене не питали? Та й не хотіла я про неї погано. Самі знаєте, про покійників або добре, або ніяк. Отже, коханець все ж таки був. Ну, був. Військовий. Полковник. Але півроку тому його перевели на далекий схід. А недавно наче новий завівся. Ой, тільки я його не бачила, не знаю. Хоч щось же вона розповідала вам про нього? Ім'я називала? Ніби Гнат. Вона казала якось, наче Гнатік. От тобі й Наташа. Казала завжди з квітами. Не те, що ця шантропа подільська. За нею там багато волочилося, усіх відшивала. Де він? Де працює? Хто такий? Де живе? Де зустрічались? Так, а я звідки знаю? Наче не місцевий. Приїжджав на вихідні. Я так зрозуміла, у торгівлі. Маргарита казала, якщо ковбаса, м'ясо треба, зможе задешево дістати. Значить, завжди з квітами, кажете? Ага, з маргаритками. Неподалік від павільйону пивоводи квіти можна було купити тільки у двох місцях – у кіоску «Коопторг» садового товариства «Мічурінець» і біля старого Лук'янівського кладовища. Добрий день, жіночки. Добрий. А по чому ці ваші квіти? Тобі голуби задарма віддам. Ха. І чого б це? Та я вашого брата, громадянин начальник. За версту чую. Даром віддам. Тільки не займайте. Добре. Тоді не буду заходити здалека, запитаю напряму. Жінка, яка торгувала квітами, описала чоловіка, який купив у неї маргаритки, а ще зізналася, що він дав їй 300 карбованців, щоб вона доглядала за могилою Штерна Марка Ізраїльовича. Оперативники знайшли могилу і з'ясували. Марк Штерн до війни проживав у Києві і був відомим шойхетом, майстром з кошерного забою худоби, інакше кажучи, різником. Оперативники встановили спостереження за могилою і з'ясували, що її відвідував Натан Найшулер, експедитор з артілі «Загоцкот» при Бердичівському м'ясокомбінаті. Його почерк у відомості відповідав почерку на листівці з видом Сочі. Та й скорочення «Натік» швидше за все було від імені Натан. Доброго дня, вибачте мене. Я не місцевий. Мені доручили могилку перевірити, сказали, біля бокового входу. А де він, цей боковий вхід? Ви вже пройшли. Вон він. Підемо, проведу. Ага, дякую вам. А що за могила? Родичі. Далекі. Ясно.
Ану, стій! Стояти! Спокійно! А я тебе упізнав, громадянин Найшулер. Ти був у пивні, коли Маргариту знайшли, так? Так. Ведіть його, хлопці. Пішов! У київському павільйоні пивоводи рано вранці знайдено труп буфетниці Маргарити Карацупи. Їй перерізали горло. Під розірваною блузою сищики виявили на животі татуювання у вигляді квітки. Поруч із тілом лежав букет маргариток. Експерт на місці злочину виявив кривавий відбиток долоні та безліч відбитків пальців. Каса порожня. З буфетниці зняли прикраси, в тому числі примітну цінну брошку. А все вказувало на те, що Маргарита перед смертю із кимось випивала коньяк. На столі лишилися дві склянки. Поранення, яке нанесли буфетниці, було професійним. Слідство дійшло висновку, що Маргариту вбив професійний шойхет, майстер з кошерного забою худоби. З'ясувалося, Карацупі нещодавно прийшла листівка із написом «Цілую, Натік». Під підозру потрапляє Натан Найшулер, експедитор з артілі «Загод Скот» при Бердичівському м'ясокомбінаті. Його затримують. Ну що ж, товариші, випливли цікаві факти по жертві. В 46-му році вона проходила свідком по справі масової втрати євреїв у Бердичеві. Так, працювала в їдальні німецької комендатури, була агентом партизанського загону, по справі проходила як свідок, надала цінну інформацію на начальника Бердичівського відділу гестапо Еріха Клапа. 3 січня 1943 до кінця осені 1947 в кількох містах України проходили судові процеси, що увійшли в історію під назвою «Український Нюрнберг». Суди проходили у Харкові, Полтаві, Києві, Сталіно, нині Донецьк, Чернігові та Миколаєві. У Києві на лаві підсудних опинилося 15 фашистських вищих чинів. Їх звинувачували у злочинах, скоєних у різних частинах України. Зокрема, у каральних акціях проти мирного населення, у насильницькому викраденні людей і вивезенні їх до Німеччини, у масових розстрілах і тортурах. Обвинувальну промову прокурора транслювали по радіо. 11 колишніх гітлерівців повністю визнали себе винними. Провина інших 4 була доведена. Злочинців стратили через повішення на площі Калініна, нині Майдан Незалежності. На очах 2000 киян. Поет Володимир Сосюра присвятив українському Нюрнбергу такі рядки. «За Бабин Яр прийшла година суду, за нашу кров затьми свавільний гніт, це зла, потвор і безуму, і бруду, рука відплати витягла на світ. Судіть же їх, судіть в ім'я народу». Карацупа працювала на підпіллі? Ось документ. Так, ну добре, Андрій Геннадійович, можеш бути вільний. Вань, давай, заводь підозрюваного. Заходь. Сідай. Громадянин Найшулер, ось цю брошку ми знайшли у вас вдома. Свідки її упізнали, вона належала Маргариті Карацупі. Неправда. Це брошка моєї матері. Її стратили під час окупації в Бердичеві разом з сестрою і племінницею. А чому ви так вирішили? Адже це могла бути така сама брошка. Ні, ще раз ні. Це ексклюзивна річ. Її зробив майстер Гільська. Ще до революції. А отут, от дивіться, бачите цей камінець? Відрізняється від решти. Угу. Бачу. Це ще я пацанов його вишкреб і відніс в комітет бідних і голодуючих по Волжі. Батько мені тоді добряче всипав. А потім на це місце скельце приклеїв, щоб мати не переймалась. Можете перевірити то скло. Адже ви хочете сказати, що ви вбили Маргариту Карацупу через ось цю брошку? Да через цю брошку. Вона мою сім'ю фашистам здала. А чому ви так вирішили?
Адже вона могла купити її, отримати у подарунок. Не могла. Ви в мене забрали гаманець. Там є лист. Це від моєї племінниці. Можете прочитати. Так. Тетя Мага весь час просить у мами гроші, а тютю Асю відправили в гестапо. І нас з мамою сказала, віддасть у гестапо, якщо ми їй не дамо гроші. А ще у тьоті Маги є на тілі квіточка, я сама бачила, коли вона милась. Так от, тьотя Ася – то моя мати. А Мага – Маргарита Карацупа. Я не знав, хто вона, доки одного разу не зайшов випити пива. Що ви пішла? Не затримуй. А ну тихо, Шаду. Мадам, ви така шикарна, що я просто гублюся. І що ж така шикарна дама робить у цьому гадюшнику? Така, як ви, повинна сидіти в кришталевому замку і володіти чиїмось серцем. Ой, молодий чоловіче, не затримуйте. Бачите, скількох тут спрага мучить. Тож мені байдуже. У мене є питання. Які ж у вашої високості улюблені квіти? Ну, припустимо, маргаритки. Е, колега, швидко знайди мені квіти породи маргаритки і давай бікіцер. Решту залишиш собі, повернешся, отримаєш стільки же. Зрозумів? Добре. А не забагато то йому буде? Може ж, то моя доля. А чому ви отак одразу вирішили, що вона і є та сама мага? Я це зрозумів, коли побачив квітку. Ну що, вип'ємо на брудершафт? За нас. Поет Єсенін якось зауважив, що інший поет Саді цілував тільки груди. Звідки у вас цей лист? Це ціла історія. З фронту я повернувся не одразу. 5 років мене тримали. Мурижили в штабній харчевні в Будапешті. А коли повернувся, то як у пісні. Враги сожгли рідну хату, убили всю мою сім'ю. Так, до чого тут пісня? Лист у вас звідки? А ви знаєте, що вони роздягали людей і стріляли голими? Знаю. Так от, роздягнути і розстріляти ця сволота встигла. А от шмотки відправити до Німеччини – ні. Наші прийшли. Почали склад розбирати, шуби начальству, штани кому які, а дитячі – в притулки. Кишені платячки знайшли, а потім військкомат мені передав. І що? Ви отак відразу й повірили у все, що написала дитина? А ви що, ні? Хіба ж дитина таке зможе придумати? І брошка мами на ній, і сидить ота сита стерва. А мати моя і вся рідня. Та ще багато хто в ямах закопані. Усі, кого вона ховала в льосі, усіх здала. А тут і ніж під рукою. Так? Так. Чиста 104-та. Вбивство в стані душевного хвилювання. А як дізнаєтесь, що вона коїла в окупації? До 2 років. Навіть адвокатам не треба бути. Малей Рахамін.
Не знаю, не знаю. А що ви не знаєте? Я ж допоміг знищити зрадника. За що ж мене люто карати, а? Я вас розчарую. У нас є свідчення, що Маргарита Карацупа працювала офіціанткою в їдальні за наказом підпілля. А ви самі в це вірите? Я? Не дуже. Але у нас є свідчення колишнього бердичівського поліцая Антона Озгі. Так от декілька свідків на суді підтвердили, що він переховував в підвалі свого будинку єврейську родину. Читайте! Одним із свідків була підпільниця Маргарита Карацупа. Прочитав? Сюди давай. Та ви що не розумієте? Вони ж один одного крили. Рука руку миє. Це ще довести треба. А по факту ти вбив учасницю підпілля. Не вірю. В зв'язку зі справою про вбивство Маргарити Карацупи підняли матеріали 10-річної давнини. За клопотанням прокуратури почалося додаткове розслідування, в результаті якого з'ясувалося наступне. Маргарита Карацупа увійшла в злочинну змову з поліцаєм Антоном Озгі і повідомила йому про партизанський загін, який згодом був повністю знищений гітлерівцями. Карацупа ховала у себе в підвалі кілька єврейських родин. Шляхом шантажу дізналася у них місця, де вони зберігали цінності, а потім здала їх в гестапо. Справу поліцая Антона Озгі переглянули. Його засудили до вищої міри покарання. Натана Найшулера засудили за умисне вбивство. З урахуванням усіх обставин справи він отримав 5 років позбавлення волі. Після звільнення Найшулер поїхав на Далекий Схід. Там його сліди і загубилися. На могилі його єдиного по-людськи похованого родича регулярно з'являлися квіти. Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Борічка, Борічка, ти нічого не помітив? Помітив? Ти у мене найкрасивіша. Боря, у мене нова зачіска. Слухай, вона тобі дуже личить. Знаєш, вчора вранці наш хірург мене навіть не впізнав, почав зі мною знайомитись. Я цього хірурга заріжу! Боря! Лара, ти вдома? Чого двері відкриті? Я на 5 хвилин і одразу піду. Лара! Ти хто така? Не чіпай мене, будь ласка. Донецьк. Вранці 3 липня 1984 року Ларису Шпак, медсестру у лікарні імені Калініна, знайшли мертвою в її квартирі. Тіло побачила її молодша сестра Тетяна. Поруч стояв незнайомий чоловік у закривавленій сорочці. Молодша сестра злякалася і вибігла з квартири. Її крик почули сусіди. Саме вони і викликали міліцію. До місця злочину приїхала слідчо-оперативна група на чолі зі слідчим Ольгою Миколаївною Логуновою. Угу. Ой, а що у вас ногою? Підвернула, коли бігла по допомогу. Ясно, вам пощастило, що ми були неподалік. Так я ж викликала міліцію. Ну, вони ще їдуть, а ми вже тут. Послухайте, а чоловік один? Ви його лишили біля тіла своєї сестри? Так, я його замкнула в квартирі. Ага, вийдете? Ах ти ж!
Он як. Так, а як вас звати? Тетяна? Угу. Ага, Тетяна, послухайте. Нам треба буде ваша допомога. Добре. Куди ж ти дівся, зараза? Тут мужик не пробігав в брюках і свільці сироці. Був, тільки без штанів. Туди побіг. А он він. Стій! Стрілятиму! Куди ти поніс? Далеко зібрався. Руки. Тікать від мене надумав, Гагарін. Ось де ти, голуб. Добрий день, Ольга Миколаївна. Ось підозрюваний. І що? П'яний в дупель. Так кажи хлопцям, хай везуть його у відділок. А проспиться й до мене на допит. Добре. Ось вам папку передали. Ну все, я пішов. Мені ще треба хуліганів ловити, які будку зламали. На все добре. А штани? Будуть тобі і штани. Вставай. Пішли. Лора закінчила медичне училище. До неї зверталось багато людей. Крапельниці, уколи. Угу. А ким ви працюєте? Сестра вбитої працювала на швейній фабриці імені Володарського. За крідницею. Ясно. Ольга Миколаївна, вітаю вас. Слідчі прокуратури Логунова. Федір Сергійович, що тут у вас? Ну, як бачите, живе поранення у районі лівого підребелля. Смерть настала 10-12 годин тому. Злочинець витягнув ніж і жертва стекла кров'ю. До речі, саме цим ножем різали торт. Бачите? На лезі й рукояті криміналіст побачив рештки жирного крему. А що відомо про жертву? І, до речі, що це був за мужик? Що він хотів? Я не знаю, але ось це його портфель. Цікаво. Кілька місяців тому вбита подала на розлучення. Причина – зрада чоловіка. Підтримати сестру і відволікти від душевних переживань до Лариси приїхала молодша сестра з Ясинуватої. І раптом за день до трагедії вбита попросила сестру переночувати у подруги. Сказала, що до неї прийде чоловік. Ім'я його не називала. Далі сищики почали оглядати портфель незнайомця. Згідно з даними паспорта, його звали Борис Борисович Посніков. У паспорті були штамп про шлюб і прописка у місті Слов'янську. У портфелі виявили одну пару шкарпеток, нижню білизну, гаманець із сумою 202 карбованці та записну книжку. Оце так жонатик. Андрію, треба подзвонити його дружині. Добре. Що ще? Пили коньяк. Відбірний. Непоганий. Вино. Букет Молдови. Але я хочу звернути вашу увагу ось на це. На полицях шифоньєра було багато чоловічих сорочок, а ймовірно, імпортних. А це ще що таке? Ви що, приторговували імпортними сорочками? А це не мої. Їх Лариса продавала, але вона нічого толком про це не розказувала. Оперативник знайшов таблетку аскорбінової кислоти з цукром і наконечник вішнурка для взуття. У 50-ті роки минулого століття журнал «Огоньок» рекламував вітамін С, або, як його ще називають, аскорбінова кислота, як засіб для зміцнення здоров'я і профілактики раннього склерозу. У тематичній статті було вказано, що потреби населення у цьому вітаміні величезні. І щоб їх задовольнити, людям довелося б вирощувати величезні плантації шипшини. Автор заспокоював, вітчизняні вітамінні заводи здатні виготовляти синтетичний аналог цього вітаміну з глюкози. Вітамін С в СРСР виготовляли у різних формах – у порошках, таблетках, драже.
Круглі білі таблетки аскорбінової кислоти з цукром у целофановій упаковці, яку любили дорослі й діти, коштували 6 копійок. Незважаючи на те, що їх рекомендували вживати по одній таблетці на добу, упаковка з 10 таблеток непомітно зникала за кілька хвилин. Для дітей смачні таблетки були не менш жаданими, ніж карамель. Батьки могли помітити безконтрольне вживання вітамінок лише тоді, коли бачили висип на шкірі своїх дітей. Це аскорбінка вашої сестри? Наче ні, вона їх ненавиділа. А ось це? Не знаю. Дивно, вона сховала ще в травні все тепле взуття. Ага. Тетяна, скажіть, будь ласка, а ви коли заходили до квартири, двері були відчинені? Угу. Угу. А де зараз колишній чоловік вашої сестри? Не знаю. Він провідник. Живе у матері в Лідіївці. Угу. Вам є де переночувати? Бо ми будемо опечатувати квартиру. Так, у подруги. Андрій, запиши адресу і поїхали. Диктуйте адресу. Літературна 7. Дмитро Євгенович, це Логунова. Ти перевірив відбитки пальців на ножі? Чудово. Ні, це поки що все, дякую. Андрію, ти привів підозрюваного? Так, він у коридорі. Я подзвонив його дружині, повідомив про затримання. Так вона думала, що він у відрядженні. Вже їде в Донецьк. Добре, хай заходить. Постіко, заходь. Здравствуйте. Здравствуйте, сідайте. Розказуйте, що сталося вчора ввечері? Я не знаю. Чесно кажучи, я вранці прокинувся від крику тієї дівчини. Я нічого не розумію. Не розумієте? А на ножі ваші відбитки? Я не міг. Як ви опинилися у квартирі? Ви ж прописані в Слов'янську. Я приїхав до Лариси. У гості. А дружині сказали, що поїхали у відрядження. Так, у Жданов. На 2 дні. Тетяна Воробйова, закрійниця швейної фабрики, прийшовши додому, виявила мертвою свою старшу сестру Ларису. Поруч із тілом знаходився невідомий чоловік у закривавленій сорочці. Він втік, але невдовзі був затриманий. Лариса працювала медсестрою у Донецькій лікарні. Її вбили кухонним ножем. На ньому залишилися сліди кулінарного крему. Скоріш за все, їм різали торт. У шафі сищики знайшли багато нових імпортних чоловічих сорочок. Сестра загиблої повідомила, Лариса нещодавно розлучилася із чоловіком через зраду. Напередодні смерті вона попросила сестру переночувати у подруги, адже до неї повинен був завітати новий залицяльник. За документами стало ясно, що він одружений. Підозрюваний Борис Постніков працював конструктором на Слов'янському машинобудівному заводі. Часто їздив у відрядження до Жданова і Донецька. Тому з легкістю міг збрехати дружині про те, куди він їде. З Ларисою Постніков познайомився, коли був у Донецьку по роботі. Після того, що тижня став приїжджати до неї. Дружині казав, що в нього побільшало відряджень. Він зустрічався з убитою в готельному номері, а цього разу Лариса запросила його до себе додому. Чого втік? Я злякався. Нічого не розумію. Я взагалі-то не п'ю. Це видно. Я кажу правду. В моїй сім'ї ніхто не п'є. Хіба що так півчарки. Вчора я випив надто багато, майже пів пляшки. Точніше, всю пляшку. Ну добре, що було далі? Можливо, ви сварилися з убитою, з'ясовували стосунки. Як все було? Розказуйте. Ми ні. А от її колишній чоловік, Лорочка з ним так сварилася по телефону. Хто там ще? Лорочка, почекай мене. Алло? Що ти хотів? Ти вирішив мені умови ставити?
А ти не забув, що ми розлучені? Так, не сама. З коханцем. Заспокоївся? Чуєш ти, не дзвони сюди більше. Козел! Що сталося? Нічого. Колишній чоловік дзвонив. Наливай. Вже готово. Знову на брудершафт. Тоді ми випили, я заснув. Скажіть, будь ласка, я можу йти? Мені треба подзвонити дружині. Посніков, ми будемо вважати, що ви пожартували. Ви хоча б розумієте, вас підозрюють у вбивстві. Дружині вашій подзвонили. Вона вже їде сюди. Це все. Сержанте, виведіть. А на вигляд такий тихоня. Та це він прикидається дурним. Андрію, зараз поїдь до колишнього чоловіка убитої і дізнайся, де він був і що хотів. Добре. Оперативник виїхав до Лідіївки, щоб розпитати колишнього чоловіка вбитої Руслана Шпака. Іду, іду. Здравствуйте. Здравствуйте. Міліція. А мені потрібен Руслан Шпак. Я мама Русланчика. Його зараз нема. Але він скоро прийде. А що сталося? Ларису вбили. Ларису? Да ви що? О, Господи. Як же це? Руслан, Русланчику! Що сталося, мам? Лариску вбили. Здрасте. Здрастуйте. Яку Лариску? Ну як це яку? Твою колишню. А що ви робили вчора ввечері? У поїзді був. Ну, Кишинів, Донецьк. Я ж з провідником працюю. А звідки ви дзвонили Ларисі? І навіщо? Ти що, їй дзвонив? Знову принижувався? Мам. Я з міжміського телефону. Про виписку і Жеку потрібно було домовитися. А як її вбили? Убивцю вже знайшли? Ударила ножем. Убивцю шукаємо. Що у вас з рукою? Об титан поранився. Поїзд різко пригальмував. А коли ви востаннє бачили Ларису? Десь тиждень тому. Я речі до неї їздив свої забирати. Інструменти всяке таке. Так вона мене навіть квартиру не пустила. Все біля під'їзду залишила на лавці. Ясно. Добре. Будьте на зв'язку. До побачення. До побачення. Що він від тебе хотів? Мама. Вибачте. А де тут 20-й кабінет? Мені потрібна слідчий Логунова. Слухаю вас. Я Олена Поснікова. Жінка Бориса. Що сталося? Чого він тут? Ідіть за мною, поговоримо в кабінеті. Як? Ой. То вбивство. Яке вбивство? Я ж думала, коли сюди їхала, що його пограбували чи побили, Боже. Ні, Олено, як вас по-батькові? Михайлівна. Ні, Олено Михайлівно. Вашого чоловіка було знайдено в квартирі п'яним, де сталося вбивство. І він підозрюється у вбивстві. Я ж думала, що він у Жданові, а він... Боже. Мені дуже шкода. Слухайте, але я не вірю. Я не вірю. Він у мене такий добрий, такий наївний. Ну, ви його бачили. Бачила, і що? Його напоїли.
точно. Його напоїли, а він коли вип'є, він, ну... Не контролює себе, як усі п'яні чоловіки. Ні! Він коли п'яний, він мухи не образить. А тут убивство. Та яка тюрма. Я найму йому адвоката. Це ваше право, але... А що ви на мене так дивитеся? Думаєте, мені не прикро? Він же мій чоловік. До побачення. Ой, ти... Вибачте. Дружина Постнікова хоче найняти йому адвоката. Ну, це її право. Що там у тебе? Як справи? Їздив до колишнього Ларис? Так. Він був у рейсі. Кишені в Донецьк. Я не встиг перевірити. Завтра зранку це зроблю. Так, і Руслан дзвонив з міжміського. Лугунова. Так, голова. Дільничий? Так, слухаю. Дільничний повідомив, хуліган, який розбив телефонну будку, сварився по телефону автомату з якоюсь Ларисою. Так, вже їду. Поїдемо разом. Поїхали. Цей хуліган влаштував тут цілий погром. А де свідок? А ось він іде. Добрий вечір. Добрий. Здравствуйте. Розкажіть, будь ласка, що тут вчора було? Ну, десь так пів дев'яту вечора пішов я подзвонити. Підійшов сюди. Ну, ось, будь ласка. Лариса, я тебе попереджаю. А що за музика? Лариса, ти не сама? Лариса, ти з ким? З ким? Це ти в мене зараз заспокоїшся? Тварюка! Ось ця пачка. Я знайшов її, коли оглядав місце навколо будки. Темп. А де ви були вчора ввечері? В поїзді. Кишинів, Донецьк. Я ж провідником працюю. А це що, кров? Так, він руку порізав. Ого. Що у вас з рукою? Титан поранився. Поїзд різко загальмував і... Цю пачку терміново криміналісту на експертизу. Добре. Поїзд Кишинів, Донецьк. Міжміський телефон. Треба затримувати цього колишнього. І завтра до мене на допит. Гаразд. Дякую. Можете бути вільні. Колишній чоловік убитої Руслан Шпак протягом останніх 4 років працював провідником у поїзді «Донецьк-Кишинів». Оперативник Голуб поговорив з його напарником, щоб перевірити, коли він точно повернувся у Донецьк. Чоловік повідомив, поїзд прибув уранці 2 липня. Інформацію підтвердив начальник поїзда. Виходило, що Руслан Шпак у день убивства його колишньої дружини був у Донецьку. І умисно надав оперативнику неправдиві свідчення. Так, я збрехав. Я тоді зателефонував мамі і сказав, що затримую ще на один день. Нічого це. Ну, я не хотів їй говорити, що ввечері йду до Лариски. Ну, вона її недолюблює. Нащо ви дзвонили убиті? Я ж зібрався йти до Лариски, купив букет. А вона там з якимось мужиком. Я розлютився. Навіщо? Ви розлучені. Я хотів повернути Лару. Ви її приревнували. Розбили телефонну будку і вирішили з нею розібратись. І розібрались. Та що ви таке кажете? Навіщо мені вбивати Лариску? Ви краще коханця шукайте. Це точно він її вбив. Коханця ми знайдемо. Ви за себе кажіть. Я навіть не заходив у квартиру. Можете перевірити? Будку так, я розбив. Але я усе компенсую. Ну добре, а куди ви пішли після дзвінка? Де ночували?
На вокзалі. Гарна у вас сорочка. Де ви її купили? Я не пам'ятаю. В магазині, мабуть. Етикетку покажіть. Що? Етикетку покажіть. А такі самі сорочки ми знайшли у квартирі вашої колишньої дружини. Цілих 25 штук? Точно, я згадав. Так вона ж мені і подарувала її. Ну, ти ще до розлучення. Ну, добре, ми перевіримо. А поки що ви затримані. Так а за що? За те, що дали неправдиві свідчення. Нам потрібен час перевірити, брешете ви чи ні. Встати. Слухай, а може, ви справді справи не у ревнощах, а? Руслан сказав, що убита сама йому подарувала сорочку. Так ще до розлучення. Тобто Шпак бреше. Він же не міг із березня не прати сорочку. А вона виглядає як нова. Може, він їх привозив із Кишинева, а Лариса ними приторговувала, а? Так вони вже давно не живуть разом. Ну і що? Що в них не може бути спільних справ? А, то ви думаєте, що вони щось не поділили? Так. Слухай, поїдь на роботу до вбитої і розпитай колег. Можливо, вона там приторговувала цими сорочками. Добре. Це якась дурня. Лариса ніколи нічого не продавала. Оперативник поговорив з Юлією Радьковою, медсестрою хірургічного відділення, де працювала вбита. У нас дуже суворий завідувач відділенням. Він фронтовик, і він цього дуже не любить. Ясно. А які у Лариси були стосунки з колишнім чоловіком? Про особисте життя Лариси Юлія знала все. Власне, вона й порадила своїй подрузі розлучитися з чоловіком. І ви знаєте, він якось відразу погодився. А потім, тиждень тому, я побачила його в парку Перемоги разом з Тетяною. Сестрою Лариси. А давай купимо сітро. І морозиво. Ну давай морозиво, давай. Сідай. Що тут у нас? Оп. А дай поцілуй носик. А можна нам, будь ласка, два сітра? А ушко? Руслан. Офіціант, а можна нам ще трішки морозива? Правда? Угу. А в плечик? А ви казали про це Ларисі? Я спочатку приховувала, бо я не знала, як сказати. Ну, а потім все-таки не витерпіла і сказала. Ну, Лора, звісно, такого від рідної сестри аж ніяк не чекала. А як вона відреагувала? Вона сказала, що прикриє їхню лавочку. Що вона мала на увазі? Напевно, те, що вижене Тетяну. Вигнала? Я не знаю, у мене був вихідний, а потім мені сказали, що Ларису вбили, так що ми не встигли поговорити. Мені потрібно подзвонити. Так, я вас проведу. Логунова. Андрій, ти? Так, каже, що? Тетяна? Коханка колишнього вбитої? Та ну. Що так і сказала? А ти перевірив алібі сестри? Не встиг. А ти розумієш, що це означає? А те, що вбита, могла здати сестру за спекуляцію. Ну як це чого Андрію? Звісно, сорочок. Ну так, у Голубків був мотив позбутися сестри. Та. Зараз я до тебе приїду, і ми разом провідаємо сестричку. Так, поговоримо з нею. Угу. Добрий день. Я знайшла адвоката, і мені потрібна довідка про його участь у справі. Вибачте, ви невчасно. Мій чоловік в камері, в нього холецистит. Завтра подзвоніть, вам повідомлять, готова довідка чи ні. А зараз, вибачте, мені треба їхати. А
А Тані немає. Сищики приїхали за адресою, яку написала сестра вбитої. Вона тимчасово жила у подруги Галини Ющук. Може, на роботі. А що у вас там? Нічого. Вона там? Ні. Ану, відійдіть. Тані на роботі. Відійди! Нічого собі. Сищики не очікували побачити швейну майстерню. У кімнаті було багато сорочок, і всі подібні на ті, що лежали в шафі вбитої. І така ж сама сорочка була у Руслана Шпака. Ого, так ось де шиються імпортні сорочки. Зрозуміло. Галин, скажіть, ви знаєте цього чоловіка? Ні. Галин, ви не розумієте. Ми розслідуємо убивство. Якщо ви будете мовчати, я вас заарештую як співучасницю. Галина. Це Руслан. Танін жених, вони хочуть одружитися. Жити довго і щасливо, і померти в один день. Нас цікавить, чим ви тут займаєтесь. Розказуйте. Ми щовечора після роботи шиємо тут одяг. Галино, я зрозуміла, що ви не гурток умілої ручки. ОБХСС не буде з вами панькатись. Розказуйте все. Хазяйка будинку Галина Ющук працювала разом з Тетяною на швейній фабриці імені Володарського. Там вони шили чоловічі сорочки. А трохи пізніше подруги розробили сучасний фасон. Руслану дуже сподобався експериментальний зразок з клітчастої тканини найкращої якості. І в нього виникла така пропозиція. Дівчата шиють удома сорочки, а він продає їх у кишеневі. Так і домовились. Ще й купили партію етикеток, на якій був незрозумілий напис англійською мовою. Сорочки коштували не дуже дорого, тож усі заробляли стабільно. Коли Лариса дізналася, що Руслан зраджував її з рідною сестрою, то заявила, що прикриє їхню лавочку. Без сумніву, вона могла погрожувати своїй сестрі. А Руслан, поки коханець Лариси спав після вживання алкоголю, міг убити свою колишню дружину і звалити провину на Бориса. Коли Тетяна повернулась? 2 липня. О 6. А Руслан? Пізно. Десь об 11. Таня! Ой, Руслік. Усе готово, можеш забирати. Ми сьогодні з Танькою перевиконали план. Молодці. Як усе було? А що в тебе з рукою? Горілка є. В буфеті самогонка. Що тобі Лара сказала? Віддала сорочки? Ну, не мовчи! Я сказав, я хочу випити! Ось... Він ще щось говорив? Та я наче все розказала. Таня прийшла. Ну, нарешті. Тетяна Воробйова, закрійниця швейної фабрики, прийшовши додому, виявила мертвою свою старшу сестру Ларису. Поруч із тілом знаходився невідомий чоловік у закривавленій сорочці. Він втік, але невдовзі був затриманий. Це був її коханець, одружений інженер Борис Постніков. Лариса працювала медсестрою у Донецькій лікарні. Її зарізали кухонним ножем. На знаряді вбивства залишилися сліди крему. Скоріш за все, цим ножем різали торт. Сестра загиблої повідомила, Лариса нещодавно розлучилася із чоловіком, Русланом, через зраду. Виявилося, що саме Тетяна відбила чоловіка у своєї сестри. Вона разом із подругою організувала підпільний цех по пошиттю чоловічих сорочок під імпорт. Руслан також був пов'язаний із цією справою. Хороша дівчинка. Хороша. Здравствуйте. Що ж ви, Тетяна? Нас обдурили. Відібрали чоловіка у сестри. Так ще й сорочки продавали, як імпортні. Збирайтеся, ви затримані.
Дмитро Євгенович, ви до мене? Так, у мене експертиза. В рештках коньяку з келиха вбитої знайшли дуже високу дозу снодійного. Що це означає? Що у квартирі був хтось третій. Наприклад, хто? Ну, можливо, колишній чоловік убитий. Спочатку посварився з дружиною по телефону, потім прийшов вибачитись, вирішили випити і... Тобто він підсипав снодійне. Але чому коханець убитої нічого не сказав про візит Руслана? Добре, ми зробимо так. Сержанте, Тетяну відведіть у камеру, а Апоснікова приведіть до мене. Добре. Дякую. Підозрюваного Бориса Постнікова привели на допит. Чоловік запевняв сищиків у тому, що того вечора вони з Ларисою були вдвох. Хто був ще у квартирі убитої? Нікого крім нас не було. Лариса по телефону посварилася зі своїм чоловіком. Тоді я заснув. Що було далі, я не знаю. Лариса нікого більше не шукала? Ну, я ж вам кажу. Хто купив коньяк? Лариса? Ні, це я його привіз. Допит закінчено. Сержанте, виведіть. Можна? Боря! Борічка! Як ти? Мене ти тебе хоч годує тут. Боря! Боря! Як ти міг? Громадянку Постнікова, не заходьте більше без дозволу у кабінет. Вибачте, я зрозуміла. Що ви хотіли? А я за довідкою для адвоката. Вона готова чи ще ні? Так, готова. Підходьте, розпишіться отут в журналі. Ага, дякую. Ой, вибачте. Так. Ага. А ви любите скорбінку? Лікар мені призначив, каже, добре кров розріджує. А, хочете? Ні, дякую. А де ви були у понеділок увечері? В понеділок? Вдома. Працювала над кресленнями. Дякую, до побачення. До побачення. А скорбінка і що? І сумка. А на ній шнурівка. Не звернув уваги. На кінці одного шнурка не було накінечника. То ви хочете сказати, що це вона? А чому ні? Слухай, ідеальне убивство. Дружина Постнікова дізналася, що він поїхав не у відрядження, а до коханки. Поїхала за ним, коханку убила, а чоловіка підставила. То треба негайно її затримувати. Ні-ні-ні, чекай, Андрію! Ну, а скорбінка і накінечник – це ж не прямі докази, розумієш? Ну, так. Добре, тоді я на автовокзал буду допитувати водіїв. А оце хороша ідея. Слухай, і забери від мене ці сигарети. Оперативник поговорив з водіями, які в день убивства працювали на маршруті Слов'янськ-Донецьк-Слов'янськ. Один з водіїв, який їхав першим рейсом з Донецька 3 липня о пів на сьому ранку, згадав Олену. І ось чому. По дорозі зламався автобус. Поки водій його ремонтував, одна з пасажирок підходила до нього кілька разів і питала, коли вже вони поїдуть. Водій сказав, що автобус затримається мінімум на годину. Після цього вона спіймала попутку і поїхала. Слідчі припустила, що близько першої години ночі Олена була на Донецькому автовокзалі. Жінку впізнала прибиральниця, яка попросила її вийти, коли вокзал зачинявся. Іду. Іду. Добрий день, Олена Михайлівна. Доброго дня. А ви куди? Ми знаємо, що в ніч з 2 на 3 липня ви були у Донецьку. Це неправда. Вранці ви поспішали додому, щоб забезпечити собі алібі. Вас упізнав водій автобуса і прибиральниця на автовокзалі. А накінечник із цього шнурка ми знайшли у квартирі убитої. Ви підсипали снодійно у пляшку ще тут. Ви розраховували, що ваш чоловік вип'є його у Лариси і засне. А тоді ви спокійно собі прийдете і вб'єте його коханку. Ні. Стояти! Ми перевірили, що лікар виписує вам снодійне у порошку.
Невже Боря думав, що може мені зраджувати і залишатися щасливим? А як же я? А лікар сказав, що декілька місяців тому Борис примусив мене зробити аборт. Він сказав, що нам ще рано думати про дітей. А потім я дізналася про коханку. І як ви про це дізналися? Я телефонувала у Жданю декілька разів. Дізналася, що він звідти поїхав. А потім я почула, як він розмовляє з жінкою по телефону. Невже Борис думав, що може так підступно мене обманювати? Розтоптати, принизити, кинути. Як ви дізналися, де живе коханка? Я знайшла листівку, яку він підписав до її дня народження у нього в портфелі. Відтоді я почала за ним стежити. Потім я в портфелі знайшла пляшки вина, коньяк. Я відкуркувала коньяк і всипала туди снодійне. Так, а як ви закрили кришку? Загнула дротом. Я бачила, як сусідка так робить, коли розбавляє горілку чоловікові. Він нічого не підозрює. Ну добре, як все було? Я поїхала за Борисом на автовокзал. Так. Сіла на наступний автобус. Коли снодійне вже мало подіяти, я постукала до Лариси в квартиру. Я розуміла, що є певний ризик, і вони можуть не пити коньяк, але вирішила діяти по ситуації. Я знала, що вона медсестра. Я сказала, що я з сусіднього під'їзду, і моєму батькові дуже погано. Людині погано! Допоможіть, людині погано! Допоможіть, я заплачу вам. Добре, зараз. Чекайте тут. Кокарбоксилазу. Ні. Де ж вона? Що ви робите? Потім я вилила рештки коньяку. Ясно. Вирішили вбити двох зайців. Прибрати коханку і посадити чоловіка. Якби не його зрада, я б... Олено, ваш чоловік пішов до коханки, а ви зіпсували собі усе життя. Збирайтеся, поїдете з нами. Збираємось. За вбивство Лариси Шпак Олена Постнікова отримала 12 років позбавлення волі.
тюрма зробила жінку ще жорстокішою. Там вона скоїла вбивство, за що отримала додатковий термін. Пізніше Олена стала жертвою своєї сусідки по камері, яка завдала їй смертельне поранення. Тетяна, Галина і Руслан отримали по 2 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Після звільнення Тетяна і Руслан одружилися і організували разом з Галиною швейний кооператив. Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Ваня, Вань, ми 6-ї ранку на ногах. Давай зробимо перерву. Приберете ще цю ділянку і буде вам перерва. Цю? Так там і бур'янів не так і багато. Ми приберемо її ми за хвилин 10, правда ж, дівчата? Да, десь так. От і добре. От свинюки. Ну чому ж вурну було не викинути? Ваня! Вань! Що там? А ну йди сюди. Синьолоби, а? Мужик, давай, вставай, зараз міліція приїде. Він мертвий. Викликай міліцію, що ти стоїш? Як мертвий? Зажмурився, ага. Давай швидше, що ти... Київ, червень 1985 року. Під час ранкового прибирання у парку «Радянський» працівники Зеленбуду побачили чоловіка, який лежав на землі. На вигляд йому було десь 30-35 років. Працівники намагалися розбудити незнайомця, але швидко зрозуміли, що він мертвий, і викликали міліцію. До місця події приїхала оперативна група під керівництвом Єгора Зорі. Ну, розказуйте. Я дивлюся, а він мертвий. А ви бачили раніше цього чоловіка? Ні, я його не знаю. А ви? Ясно. Ну, ми іноді знаходимо тут п'яних, але цього чоловіка я не знаю. Можливо, його в ресторані знають? Він тут недалечко. Курені називається. Та з того ресторану постійно п'яні виходять. І ще я чула, що там з-під поли палений коньяк продають. То може він... Того вчора там був. Коло нього пляшка коньяку була. Добре, ми розберемось. Дякую вам, ви вільні. Якщо щось треба, я вас знайду. Ну що, Марина, розказуй. Ну що, є запах алкоголю, схоже на отруєння. На обличчі трупні плями. І гусяча шкіра на тілі жертви. Думаєш, отруїло алкоголем? Не знаю, скажу після розтину. Добре. А час смерті? Приблизно 7-8 годин тому. Тобто десь 2-3 ночі? Десь так. Лев Борисович, що у вас? Бачите сліди волочіння? Тобто його п'яного відтягнули сюди? А може мертвого? Я, до речі, не помітила жодних синців на тілі жертви. І я не бачу слідів боротьби. А він точно пив у компанії. На пляжці... Криміналіст помітив на пляшці вірменського коньяку відбитки пальців, що не належали загиблому. Вірменського? Не дешевий коньяк. Його просто так не купиш. Тепер за звичайною горілкою кілометрові черги. А цей чоловік далеко не роботяга. Глянь, як він одітий. Імпортні джинси, адідаси. Ну, я зрозумів. А особисті речі? Документів немає, а от в кишенях було 30 карбованців і копійки. Якщо гроші на місці, значить на пограбування. Ще дещо. Опа. Нічого собі, це що, Мерседес? У СРСР придбання закордонних автомобілів було майже нездійсненою мрією.
Лише кілька людей могли скористатися лазівками. Наприклад, старі імпортні автомобілі продавали при поновленні автопарку дипломатичних представництв. Представники державної влади намагалися не випинатися, зате директори меблевих фабрик, швейного виробництва і продуктових ринків були не проти шиконути. Тому в Москві, де налічувалось багато дипломатичних представництв, на обліку в ДАІ стояли кілька десятків приватних власників іномарок. В інших містах іноземний автомобіль на дорогах був унікальним випадком. У Києві всі знали Dodge Chrysler естрадного артиста Юрія Тимошенка – Тарапуньки. Цей Dodge 1973 року випуску він купив собі за 17 тисяч рублів в гаражі одного з дипломатичних представництв. Це було наприкінці 70-х років під час московських гастролей Тарапуньки і Штепселя. Наче срібло, бачите? Кутики потемніли. І я перевірю. Добре, ви працюйте, а я в ресторан. Угу. В ресторан? Добре. Нічого собі. Вітаю. Я з міліції. А хто у вас головний? Секундочку, зараз я покличу адміністратора. Доброго дня. Мене звати Микола Прищепа, адміністратор ресторану. Чим можу допомогти? Капітан міліції Єгор Зоря. Неподалік від вашого ресторану було знайдено тіло. Напевно, вчора він був тут. Цей чоловік приблизно 30-35 років. Одягнений модно. Джинси, кросівки Adidas. І ще сіра футболка. Знаєте, там чорні зірочки і напис на англійській мові щось. Я зрозумів. Адміністратор ресторану упізнав за описом актора театру юного глядача Михайла Балашова. Вчора він був у вашому ресторані? Був. Сам? Ну, чого ж сам. Із дамами. Щоразу з новою. Артист мав успіх у жінок. А ви можете описати даму, яка була з Балашовим? А, ви знаєте, вчора він був у компанії. Дівчата, хлопці. Їх було п'ятеро. Певно, студенти. Вони такі крикливі були. Щось тут реготали, щось. Вірменський коньяк у вас наливають? Так. Але ми вже вступили у боротьбу за тверезість. Ми нашим відвідувачам наливаємо не більше, ніж 100 грамів. Нас перевіряють. А якщо прийшло четверо, ви наливаєте 100 грам з пляшки і все? Ну, знаєте, у пристойному ресторані алкогольні напої не подають у пляшках. У нас є графинчики. Ми наливаємо скільки потрібно і... А де пляшки? Порожні. Ну, під сопці. У нас все під строгою звітністю. На пляшці ресторанний штампик. А якщо хтось захоче, ну, знаєте, налити собі з-під стола, хтось за цим слідкує? Знаєте, до нас така публіка не ходить. І якщо хтось хоче розливати коньяк під столом, то ми можемо міліцію викликати. Серйозно? І коли ви останнє викликали? Ну, послухайте, ну, ви бачите, у нас столи відокремлюються стінами. Ну, ми не можемо слідкувати за всіма відвідувачами. Але у наші офіціанти проводять профілактичні бесіди. Добре, добре. Коли і з ким пішов Балашов? Цього я не знаю. Може, офіціантка знає. Вона вчора обслуговувала їх столик. Зараз я. Яна, підійди. Вітаю. Капітан міліції. Оперативник пояснив офіціанці, що неподалік від ресторану знайшли труп їхнього відвідувача Михайла Балашова. Він же вчора... Так, так, я розумію. Скажіть, коли і з ким він пішов? Десь 10:30, одразу після сутички. Якої сутички? Ах ти, іди сюди. Куди, куди? Тебе ж попросили не псувати нам вечір. Шановний, в ресторан не можна приносити коньяк. А виносити можна? Так от я виношу. І що було далі? Він вийшов з ресторану, стояв там біля входу. Я ж ходила туди-сюди, я більше його не бачила. А ви можете описати цього хлопця? Так. Тоді вам доведеться приїхати у відділок і скласти фоторобот. І ще треба, щоб ви впізнали тіло. Ой, я не можу, я дуже боюся мертвих людей. Так, ну, давайте я поїду на опізнання. Добре. Тоді на вас чекає машина, а ви зі мною. Так, у мене все. У мене теж.
Але я не думаю, що це все. Що ви хочете цим сказати? Шановні, цей чоловік на впізнання. Так, підходьте. Подивіться уважно. Так, це він. Це Балашов. Ви впевнені? Так. Вам дати краплі? Що? Я... Ні-ні, нормально. Я можу йти. Так, дякую. Єгоре, треба повідомити прокуратуру. Дивись. Судмедексперт звернула увагу оперативника на ледве помітні ушкодження в ротовій порожнині жертви. Є сліди волочіння. Пив він не один. А далі розбирайтесь самі. В ресторані повідомили, що була сутичка. Так що ви праві, треба підключати прокуратуру. Здається, що в нас вбивство. У київському парку «Радянський» виявили мертвим Михайла Балашова, актора столичного театру «Юного глядача». Поруч знайшли брелок зі знаком «Мерседес», а також пляшку вірменського коньяку. На перший погляд, смерть актора виглядала як нещасний випадок. Чоловік не розрахував дозу. Але після ретельного огляду стало зрозуміло – алкоголь Балашову заливали силоміць. У його ротовій порожнині виявили ледь помітні ушкодження. Сищики з'ясували, незадовго до смерті Балашов був у ресторані в компанії студентів. Працівники закладу пригадали, що під кінець вечора за столиком, де розмістилася компанія, сталася сутичка. Винуватця, нахабного студента, відразу ж виставили з ресторану. У нього в руці була пляшка вірменського коньяку. У другій половині дня вже був готовий фоторобот молодого чоловіка, який, зі слів офіціантки, когось чекав біля ресторану. Ось він. А також результати експертиз. Вони підтвердили – Михайла Балашова отруїли. Смерть настала внаслідок паралічу органів дихання, спричиненого глибокою комою. В крові жертви знайшли велику дозу метанолу – метилового спирту. Рани у ротовій порожнині свідчили про те, що отруйний алкоголь йому заливали примусово. До розслідування справи приєднався слідчий прокуратури Павло Герус. Сищики дізналися, що Балашов грав у театрі, викладав у театральному інституті. Звістка про смерть Михайла Балашова стала справжнім шоком для педагогів і студентів. Не можу повірити. Та ну, Ліза, ну чого ти? Ну, ми ж тільки вчора сиділи за одним столом, жартували. Чи плани будували на майбутнє? Вам знайомий цей хлопець? Так, це Саша Савенко. Ну, він наш однокурсник. І де він зараз? Та його сьогодні взагалі не було, я не знаю. Він був з вами в ресторані? Ну, він не повинен був туди приходити, ми не запрошували його, але він прийшов. П'ятикурсники розповіли, у липні в Одесі повинні були початися зйомки фільму «Коли стають дорослими» про вихованців ПТУ. Студенти хотіли отримати у фільмі епізодичні ролі. Ну і в Михайла Андрійовича є зв'язки в кіно. От ми вирішили його... Улестити. Та, ну, не те, щоб улестити. Ну, ось, уявіть собі, літо, Одеса. Там будуть грати Сафронова і Проскурін. Ми скинулись на ресторан, а Сашко відмовився брати участь. Так, ну що, готові? Давай. Давай ще. Давай. Ой, давай вже. Давай, давай. Ну, Саш, ти чого? Саша, давай. Я не буду задобрювати Балашова і вам усім не раджу. Ага. Ти ж у нас тепер кінозірка, так? Ага. Треба ходити на проби, а не підлизуватись до викладачів. Айде, слухай. Балашов же нам сам натякнув, що у нього є асистент по акторах. Він згоден порекомендувати нас, режисеру. Якщо ти захочеш, тебе також. І навіщо все це мені? Мене запрошують у Москву. Та куди ти поїдеш? Ти ж не отримаєш диплом. Балашов тобі залік не поставить. Якось домовлюсь. А Балашов так і не поставив йому залік. Чому? Погано навчався? Та ні. Сашка запросили в кіно під час навчання, на «Білорусь» фільм. Він поїхав.
А повернувся 3 тижні тому, да, десь так. Перед початком заліку. Зі слів студентів, усі викладачі добре ставилися до такого запрошення. Єдиною умовою було не відставати у навчанні. Балашов сказав Саші, хочеш зніматися в кіно, бери академвідпустку. От, і Балашов не допустив його до заліку. Сашко думав, Михайло Андрійович поставить йому залік, як всі інші викладачі, а він не поставив. Так, ну і він після цього приперся до нас в ресторан. Так, дівчата. Так, Ліза, давай. Дивись, пусти. О, Михайло Андрійович. Що, Андрійович? А може нам з вами конячку? Молодець. Опа, ну привіт. Що тобі треба? А я не до тебе прийшов. Михайло Андрійович, можна вас на хвилинку? Ну, якщо ти хлопець вихований, то маєш знати, що відривати людину з компанії – це не добре. Якщо хочеш, кажи при усіх. Добре. Я готовий скласти залік хоч завтра. Тільки допустіть мене до нього. Ти готовий, я ні. Давай так, не псуй нам вечір. У мене в вересні буде зйомка. Ви розумієте? Це моя подальша доля. То ні, є що тобі забороняють, чи що? Ах ти... О, куди? Тебе ж попросили не псувати нам вечір. Ну, хоча б коньяк залишив. Коли ви розійшлись? Я пішла одразу за Сашком. Мене бабуся вдома чекала, а друзі ще лишились. Як довго лишались? Та недовго. Ну, ви розумієте, після приходу Сашка у Михайла Андрійовича одразу ж зіпсувався настрій. Ну, і в нас теж його не було, відповідно. Він сказав, що в нього є якісь справи, і пішов. А де живе цей Сашко? У гуртожитку на Лук'янівці. Там 3 гуртожитки – художній, балетний і наш 2-й корпус. Так, ще одне питання. Вам знайома ця річ? У Балашова є машина. Може, це його? Так, але в Балашова «Жигулі», не «Мерседес». Та зараз що тільки не роблять з цими «Жигулями». Але брелок дуже красивий, саме те, що треба для ключів. Точно. А пам'ятаєте? Балашов завжди дзенькав ключами. Студенти згадали про звичку викладача крутити зв'язку ключів під час занять. Але, наскільки я пам'ятаю, в нього було їх всього-то 3. І ніяких брелоків там взагалі не було. Так, добре, розберемося. Візьми їх контакти. Добре. Після розмови зі студентами сищики пішли до Олександра Савенка. Смачно. Такий сморід. Може, вікно відчиниш? А ви хто такі? Слідчий прокуратури Герус, це капітан міліції Зоря. Ви Савенко? Так. Ви були вчора в ресторані Курені? Ну? Не нукай, відповідай на питання. Був. Недовго. Мене вигнали. Якщо вас вигнали, то чому ви повернулися? Дочекатися Балашова, щоб з ними розібратися? Ну, хотів. Ну що ж, вітаю, вам це вдалося. Він мертвий, так що збирайтеся, поїдете з нами. Почекайте, як це мертвий? Зовсім мертвий. Його отруїли і кинули в парку біля ресторану. Я не вбивав Михайла Андрійовича. Я чекав його, щоб поговорити сам на сам, щоб домовитись. Михайло Андрійович, я вас прошу, поставте мені цей залік, а? Савенко. Ну, добре. Переконай мене. Ти ж актор. А як вас переконати? Я не знаю. Давай так. Колега в мене є на Мосфільмі.
Привези йому від мене подарунок і передай так, щоб він після цього мені передзвонив. Ясно? Я спробую. Ти не спробуй зробити так, як я тебе попросив. Хоч на коліна перед ним вставай. Добре, я все зроблю. Зробиш? Так. Ну, потім заліковку свою приносить. Артист. Що смієшся? Коньяк, де? Ага. Ось. Цей коньяк мені дядя привіз з Вірменії. Ми з ним домовились. А коли я йшов додому, то Михайло Андрійович ще був живий. О котрій ти йшов додому? Близько 11-ї. І чому ви його залишили в парку самого в такий час? Ну, пізно було. Я сів на 20-й тролейбус, а Михайло Андрійович сказав, що в нього якісь ще справи. І що додому він піде сам. Які можуть бути справи об 11-й ночі? Я не знаю. Можливо, жінка. Він їх дуже любив. Збирайтеся. Договоримо у прокуратурі. Давай, давай, швидше. Олександра зняли відбитки пальців. Вони збігалися з відбитками на пляшці вірменського коньяку. Студенти з гуртожитку підтвердили, що Олександр пив разом із ними і розповідав про те, як він переконав Балашова поставити йому залік. На цей час уже були готові результати аналізу решток у місту пляшки. Там не було метилового спирту. Олександра виключили зі списку підозрюваних. Вранці група слідчого Геруса оглядала квартиру Балашова. Яремча, Ялта. Ух ти, місхор. Що вас зацікавило? Дивись, 77-й рік. А я в місхорі теж 77-му відпочивав. Там ще неподалік був пансіонат «Актор», і там всі фотографуються. Ой, ми з Мариною ніяк до Криму не доберемось. Ось, у вересні хочемо поїхати. Там ще буде тепло, оксамитовий сезон. У вересні це добре. Оперативник побачив у шафі з книгами яскраву маску. Ух ти! Що там? Павло Арсенович. Так. Дивіться, який демон. Не заздрю тому, хто побачить це вночі. Так, забери кудись. Так. У нього тут дві полиці сценаріїв. Це я з собою заберу, в кабінеті подивлюся. А ти поки з сусідами поговори. Добре. Шановні поняті, розпишіться на протоколі, добре? Сусідка Михайла Балашова розповіла, що гостями артиста були в основному жінки. Але недавно кілька разів приходив з однією тією ж. Красива і вся така модна. А золото на ній... Тобто у вашого сусіда були стосунки? Ой, я теж так подумала. Вже зраділа, що у мужика може бути весілля. Але ця жінка виявилася заміжня. Та ви що? А звідки ви знаєте? А у вівторок до Михайла приходив її чоловік. Я знаю, що ти вдома, відчиняй! Ти чого грюкаєш? Якщо ніхто не відчиняє, то нікого нема. Ага, є. Відчиняй! Я зараз викличу міліцію. От, тобі напишуть нам роботу, і ти будеш знати. Добре, добре, бабуся, не злися. Ми ще з тобою поговоримо. В нього русяве волосся, добре вдягнений. Я бачила, як він вийшов на двір і сідав у свою машину. А що за машина була? Не наша. Іноземна? Еге ж. А ви можете описати машину? Червона, довга. Я номер її запам'ятала. Та ви що? Номерні знаки L2340K перевірили у базі ДАІ. Автомобіль марки Mercedes-Benz W123 був зареєстрований на ім'я Віктора Тарасова, гравця хокейного клубу «Сокіл». Сищики дізналися, що Віктор разом зі своєю дружиною Лідією живе на вулиці Тургенівській, 29, квартира 35. Заходьте, будь ласка, тільки Віті вдома немає. Сідайте. Дякую. А де він? Не знаю.
А що це у вас з обличчям? Та так, нічого, не звертайте уваги. Чоловік побив, коли дізнався про вашу зраду? Я... Це вашого чоловіка? Не знаю, схоже. Де він був вночі 20 червня? Я не знаю, я не бачила його з вівторка. Я не розумію, чому ви питаєте? Балашов мертвий. Його вбили. Нам здається, ви щось знаєте про це. Лідія розповіла. Її чоловік почав підозрювати, що вона йому зраджує, і простежив за нею. Коли Віктор дізнався, що Лідія була у коханця, він влаштував скандал. Я був усіх твоїх подруг! Я не розумію, що тебе не влаштовує, у тебе є все! Гроші, все золото! Вітя, пробач, будь ласка! Забирай свій мотлох! І їду маму у село свиней годувати. Щоб коли я повернусь, тебе вже не було, зрозуміло? Вітя, будь ласка, давай поговоримо. Говорити будеш зі своїм коханцем, якщо він ще буде живий. Так я не розумію, якщо він вас вигнав, то чому ви тут? Вітя, він дуже швидко відходить, і я подумала, коли він повернеться, ми з ним поговоримо. Але я його вже не бачила 4 дні. А де він може бути? Ну, я думала, що у друга дитинства свого Юрка Воронкова. Ви дзвонили цьому Юрку? Ну, так, але ніхто не відповів. І я подумала, що вони на дачі. Адреса дачі, знаєте? Так, у мене десь тут воно було записано зараз. Так. Ось Юра Воронков, недалеко від Хотянівки, селище Осещина, вулиця Лугова, 24. Після розмови з Лідією Тарасовою сищики приїхали на дачу до Юрія Воронкова. Віктор був там. Павло Арсенович, дивіться, ключ у замку, а брелока немає. Ну, це ще не доказ. Я перепрошую. Ви Віктор Тарасов? Так, це я. Вас заарештовано за підозрою вбивства Михайла Балашова. Кого? В прокуратурі поговоримо. Ну що, громадянин Тарасов, ви погрожували вбитому, у нас є свідки. Так, погрожував. Я скипів. А що б ви робили на моєму місці? На місці злочину ми знайшли брелок від твоєї машини. Де? Біля ресторану «Курені», там, де ви отруїли Балашова і залишили його там помирати. То мене там не було. І Балашова я не чіпав. Хоча дуже хотів йому набити морду. Де ви були після того, як побили свою дружину? Віктор запевняв, після сварки з Лідією він поїхав до свого приятеля, а наступного дня був на дні народження у воротаря команди. Взагалі, я так напився, що нічого не пам'ятаю. Навіть коли мене привезли до Юрка на дачу. І тільки вчора помітив, що брелока немає. А як ви тоді можете пояснити, що ваш брелок опинився на місці злочину? Я не знаю, серйозно. Чекайте. Так це не мій брелок. Тобто? Тут кутики потемнілі. А у мене блискучий. Коли я купив машину, мені хлопці підігнали брелок з нержавійки. Так що... Відпускайте мене, товариш слідчий. Так, не будемо поспішати. Ось вам папір. Пишіть. Що писати? Усе пишіть. Пиши, як звати, друзів, тренера. Усіх, хто може підтвердити твої слова. А поки що посадиш у камері. Та за що? Поки за те, що побили свою дружину. Герос, так, Лев Борисович.
Криміналіст повідомив, що відбитки пальців Віктора Тарасова не збігалися з відбитками, знайденими на брелоку. Слідчий опитав воротаря команди, у якого, зі слів Віктора, він був на дні народження у вечір вбивства. Після 9-ї вечора іменинник не бачив хокеїста, але один з членів команди згадав, що знайшов п'яного Віктора на дворі. Він спав. Після цього гравець команди відвіз його додому. Слідчий також перевірив слова Віктора стосовно брелока. Ось брелок, загублений Віктором. Його знайшов у себе вдома воротар команди, коли прибирав після святкування дня народження. Він зроблений з нержавійки, як і казав Віктор. А це брелок, знайдений у парку. Срібний. Віктора Тарасова відпустили. Що робити далі, слідчий Герус не знав. Вітаю, Павло Арсенович. Така спека, градусів 30 не менше. Важко уявити, що буде після обіду. Ти б менше гуляв і більше б працював. А я взагалі-то працював всю ніч. Перебирав ці документи, сценарії з квартири Балашова. І дещо знайшов. Ти відібрав у мене не тільки минуле, а ще й майбутнє. А? Не прощу тебе, Васа. І що? Я спочатку подумав, що це слова з п'єси. Ну? А потім дивлюся, всі тексти друкованими літерами, а ця записка письмовими. Я подзвонив своєму приятелю, професору філології. Професору чого? Ні, ну я просто подумав, що... Звідки у тебе такі знайомі? Я можу продовжувати? Звичайно. Так от, він сказав, що Вася Железнова – це п'єса Горького, раз. І, по-друге, таких слів в цій п'єсі немає. Я зробив висновок. Цю записку написала якась дамочка. То що ти сидиш? Давай шукай цю дамочку, буде хоч якась зачепка. Сищики розділилися. Слідчий пішов до тюгу, а оперативник – до театрального інституту. Почерк незнайомий. Я думаю, що вам потрібні куратори курсів. Можливо, вони впізнають. А ім'я Васа вам ні про що не говорить? Можливо, тут ставили п'єсу з цим персонажем? Декан театрального факультету згадала, що на початку грудня студенти 5-го курсу готували спектакль «Васа Железнова». Це ті студенти, які були в ресторані з Балашовим? Так. Але боюся, що зараз їх вже тут немає. У них канікули. Хоча стривайте. У 10-й аудиторії зараз будуть заняття з вокалу, додаткові. Троє студентів туди ходять. Ходімо, я вас до них проведу. Дякую. Ми восени готували уривок з Васи Железнової. Угу. І хто які ролі грав? Ну, я був Прохором, а Михайло Андрійович грав Сергія Железнова. А дружину його грала Ліска. Не можу повірити. Чого ти, Ліза, чого ти? Ми ж тільки вчора сиділи за одним столом. Жартували. Ліска – це та, яка перша пішла з ресторану? Так, вона живе з бабусею. Батьки давно загинули. Талановита, але дивна. Дивна? Я думав, ви актори усі дивні. А що з нею не так? Спочатку вона закоханими очима дивиться на Михайла Андрійовича. А потім раз, і вона його ненавидить. А потім згодом у них все дуже добре. Тобто у них були стосунки? Та ну як, ну це важко сказати, я ж не знаю. Ну, та самі подумайте, ну нащо йому та Ліска? Михайло Андрійович, у нього взагалі немає проблем з жінками. Я зрозумів, ти тут головний. А ну диви. Це її почерк. Так. У Київському парку «Радянський» виявили мертвим Михайла Балашова, актора столичного театру юного глядача. Поруч знайшли брелок зі знаком «Мерседес», а також пляшку вірменського коньяку. На перший погляд смерть актора виглядала як нещасний випадок. Чоловік не розрахував дозу. Але після ретельного огляду стало зрозуміло. Алкоголь Балашову заливали силоміць. У його ротовій порожнині виявили ледь помітні ушкодження. Слідство з'ясувало, Балашов був ласий до жінок, регулярно приводив їх до себе додому.
Під час огляду квартири загиблого сищики натрапили на записку з погрозами, підписану ім'ям Васса. Вони встановили, що студенти, в компанії яких Михайло відпочивав у ресторані, репетирували виставу за п'єсою Горького «Васса Железнова». Студентка-п'ятикурсниця Ліза Котченко грала роль Васси. Дівчина була закохана в Балашова. Ліза Котченко, 21 рік, студентка 5-го курсу Київського державного театрального інституту. Народилася і до 13 років жила у Сімферополі. 8 років тому Ліза разом з батьками потрапила в аварію, коли вони їхали до Ялти. Батьки загинули на місці, а дівчина довго проходила курс лікування у Сімферопольській міській лікарні. Після того переїхала до Києва, де опіку над нею оформила бабуся Тетяна Семенівна. Проходьте. Але Лізи немає. Вона пішла в магазин. Магазин тут недалечко. Вона скоро буде. Може, чай? Ні, дякую. То мені не важко. У вас стільки книг? І всі з медицини? І не тільки з медицини. Там і хімія, і біологія. Це книги мого сина. Після його смерті вони залишились Лізі. Я думала, вона буде такою, як її батьки. Її батько був хірург видатний, але любив хімію. І мама була лікарем, а Ліза вирішила стати актрисою. Я не заперечую. Кожен має займатися тим, що любить. Це мудро. А хто це у вас захоплюється живописом? Ну, якщо ви маєте на увазі ті, що висять на стінах, то це моє. Але Ліза теж дуже добре малює. Ось, хочете покажу? Хочу. Угу. Ось, будь ласка, дивіться. Так. Ось. Оце вона перемальовувала із фото. Оце вже малювала з натури. Слідчий помітив серед малюнків зображення вже знайомої маски. А де Ліза бачила цю маску? Ліза мені казала, що аварія сталася через якусь машину. Ну і там під заднім склом лежала така маска. Знаєте, кладуть хто що. Зайчика, машинку, там подушку, ну таке все. А тут маска. Ми ненадовго візьмемо, можна? Можна, якщо треба. Тут багато їх. Бабуся Лізи розповіла. Згідно з висновками слідства, батько Лізи на серпантинній дорозі не впорався з керуванням. Саме він був винен у ДТП. Кримінальну справу закрили. Ліза сиділа на задньому сидінні, і їй здалося, що їх обганяла якась машина. Син хотів ухилитися, пропустити, і злетів з дороги. Скажіть, а якісь докази у цій справі були? Ні, на дорозі не було ніякої машини. Батьки Лізи загинули на місці. Вона, слава Богу, залишилась живою, але з дитинства малює цю маску. Тут їх багато. Вона малювала їх до 17 років. А як поступила до інституту, наче заспокоїлась. Павло Арсенович, дивіться. Жигулі з брелком від мерседесу? Коли син купив машину, мій чоловік зробив йому подарунок. Він тоді ще сказав, наступний в тебе буде мерседес, брелок уже є. Але він помер, і сина більше нема. А де зараз цей брелок? У Лізи, як пам'ять про батька. А, Лізочка, а в нас тут гості. Здравствуйте. Здравствуйте. Що таке? Ви нас вибачте, Ліза повинна проїхати з нами. А що трапилось? Лізочка. Ліза, дитинку, куди ви її забираєте? Вибачте, ви не хвилюйтеся. Ну як це? Ліза! Ваші відбитки співпали з відбитками на брелоку. Це ваш брелок. За що ви отруїли Балашова? Він на це заслужив.
Ліза розповіла, що Михайло Балашов почав викладати акторську майстерність на останньому курсі. Він подобався всім дівчатам і мені теж. Він проводив репетиції діалогів. Я грала вас у Железнову. Ну, а потім стала приходити до нього додому. Міша, ну я так не можу. Бабуся буде хвилюватись. Бабуся? А давай я їй сам зателефоную і скажу, що ти затримаєшся на додаткових заняттях. Міша! Диктуй номер. Міша! Номер! Міша! Номер, кажи. Піднімай тепер. Я побачила маску. Я назавжди її запам'ятала. Ми повертались з Залубки додому в Сімферополь. І нас підрізала машина на високій швидкості. Батько встиг лише скрикнути і крутнути кермо. Ми врізались у дерево. Тоді та машина зупинилась. Звідти вийшов чоловік. Якби він поміг, мої батьки були б живі. Але він поїхав. А в його машині під склом лежала маска. Так хіба мало таких масок? Я запитала Михайла Андрійовича. Він сміявся. Казав, що колись возив її ззаду під склом. А ще я бачила у нього кримські фотографії з датами. Це він збив нашу машину. А чого не пішли в міліцію, не попередили? А хто мені повірив би? В усіх протоколах було зазначено, що водій не впорався з керуванням. Та й справа не тільки в цьому. А в чому? Ліз, ти повинна зрозуміти, що ця дитина не потрібна ні мені, ні тобі. Але вона вже є. Що робити? Тобі життя тільки починається. Ти талановита. А я допоможу тобі. Ліз. Зйомки в кіно. Театр. Хороший театр. Ну, дитина, це кінець кар'єри. У мене є хороший лікар. Ти всім своїм дівчатам це казав. Ліз, ну! Перестань. Іди сюди. Добре. Чуєш? Добре. Зробимо так, як захочеш ти. Балашов вас умовив зробити аборт? Я сама втратила дитину. Прокинулась. А все простирадло в крові. І тоді я подумала, чого все так виходить, як хоче Балашов. А потім я знайшла в його аптечці Ерготал. Щось так голова болить. Ліс, подай, будь ласка, там на серванті має бути цитрамон. Добре, зараз. Давай сам. А це що? Я не знаю, цитрамон має бути тут. Це Ерготал. Ерготал? Це щось від печінки. Не пришив. Ти все знаєш. Ти мені це підмішував? Я цікавилась медициною. Хотіла бути лікарем. Ви вирішили йому помститися? Піти в ресторан була моя ідея. Вийшовши з ресторану, Ліза знайшла Балашова на лавочці в парку. Він уже був добряче п'яний. На сьогодні. Я п'яний. Сьогодні зробимо так, як хочу я. Пий! Ти ж не питав мене, хочу я дитину чи ні? Дивись на мене. Крим!
Дорога! Через тебе загинули люди, мої батьки! Тепер розумієш, про що я? Я не бачу нічого! Куди ти мене тягнеш, Ліза? Я не бачу нічого. У Балашова почались судоми, і я знала, що через півгодини він помре. Коли Ліза побачила у сищиків брелок, то одразу зрозуміла, що загубило його саме там. Маска. Я розумію, що Балашов був поганою людиною, але чинити самосуд. Не думаю, що ви мріяли про таку долю. Лізу Коченко за умисне вбивство засудили до 8 років позбавлення волі. Вона до кінця відсиділа свій термін. Після звільнення про акторську кар'єру мови бути не могло. Бабуся Лізи померла ще до того, як дівчина вийшла на свободу. Ліза переїхала до Одеси, отримала освіту фармацевта і в 1996 році відкрила власну аптеку, яку назвала Тетяна на честь бабусі.